Всім привіт! Мене звати Леся. Я з Божою допомогою поборола рак і хочу підтримувати людей, які зіткнулися з цією важкою хворобою. У 22-му році я з донечкою і з 9-місячним внуком виїхала до Німеччини, яка нас прихистила і дала нам захисток. Німецька сім'я, молодий чоловік із жінкою і з донечкою, влаштували мою донечку до себе у будинок з внуком і надалі допомогли з дитячим садочком. А донька моя пішла на курси німецької мови. Дуже швидко вивчила мову, тому що молодим це набагато легше. Але саме швидше заговорив німецькою мій внук Давид, тому що діти, як губки, все дуже швидко впитують. Дочці дали квартиру, і так як внук вже почав підростати, в неї був помічничок, і вони почали робити ремонт в квартирі. І все-таки вони ще жили в німецькій сім'ї, в будинку, який був неподалік. Я теж почала відвідувати курси німецької мови, і невдовзі мені також дали однокімнатну квартиру. Але в мене вже було 2 помічника, тому що дочка з внуком в своїй квартирі навчилися робити ремонт, і вже і мені допомагали білити, фарбувати, тому що квартири тут дають зовсім пусті. От невдовзі ми закінчили ремонт вже в моїй квартирі, і я перейшла в свою квартиру. Ходила на курси, вивчала німецьку мову. У нас дуже хороша була вчителька, Фрау. Вона знала багато мов, і трошки російською, і допомагала нам. Тому що важко вчити мову з німецькою вчителькою, коли вона розповідає, ти не розумієш, що вона розповідає і про що. В групі були всі українці, майже всі українці, хлопці і дівчата з України. Молодшим легше все вдавалося. Вони молоді, вони швидко схвачували, вони швидко вміли читати, перекладати, почали розмовляти, а нам, старших, мені було важко. Мені здавалося, що це стіна, яку я ніяк не могла розбити, щоб почати, от переступити таку грань, коли вже почати розмовляти. Мені краще мовчати, поки я не вивчу, а не говорити з помилками, от як, наприклад, діти в садочку. Вони помиляються, але не звертають на це уваги, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І в них практикують з помилками і навіть не звертають на це уваги. А вже ж ми старші, ми думаємо, треба вивчити добре, як я можу тако говорити. Це я зараз буду виглядати смішно, невірно говорити або якісь помилки робити. І для мене, звичайно, важко мова йшла, але я дуже старалася. Через декілька місяців навчання, вже ближче до зими, десь восени, я вже почала себе відчувати недобре, почало щось в мене в боку боліти, всередині боліти, але ж ми як привикли в Україні, ми ж не кидаємося до лікарів. Таблетки, ти знаєш, лучше, краще за лікаря. Купила обезболюючі таблетки і собі випила, все, мені добре. Але це затягнулося, таблетки, кожен ранок таблетки. В цей час моє життя розділилося на 2 половини. До, як говорять, і після.
Це страшне слово рак. На німецькій не так страшно звучить крепс. І воно не так для мене в першу секунду стало страшним. Я ще якось не могла розумом зрозуміти, що це все відбувається зі мною. Саме страшне було, як я скажу це своїй донечці, як я скажу це своїй мамі. Чомусь я за них переживала більше, ніж за себе, що це все відбувається зі мною. Далі все було як у страшному сні. Я положилася на милість Божу і в думках своїх віддалася йому і сказала, як Бог дасть, так і буде. Чомусь згадалася тьотя моя Лариса, яка місяць назад померла в січні, мамина сестра. Ми її дуже любили. Мамина молодша сестричка. І я собі думаю, там в мене є вже багато рідних. Мій папа, мої бабці, дідусі, тьоті, які дяді, ось і тетя Лариса. І вони мене там зустрінуть. Такі були у мене якісь мислі, про які я навіть якось боялася думати, але вони все-таки десь були далеко в точку заховані. Я думала, тетя Лариса мене буде зустрічати, і папа мій будуть зустрічати мене на тому світі, і мені не буде так страшно. Через 5 днів назначили мені слідуючу операцію. Ой, їхали